Новонароджену косулю врятували на Рівненщині. Знайшли тварину випадково під час прогулянки у лісі. Дитинча було зовсім немічним, його забрали додому. Вигодовували спочатку зі шприца, а згодом з дитячої пляшечки. Тепер оленятко потроху починає самостійно їсти траву. Історію порятунку розповість моя колега Сніжана Сидорук. Їздить Мілка. Вона може з мною ходить в магазин, там в гості до когось може ходить. Це дитинча косуля жива в родині Возняків у селі Мар'янівка. Тваринку випадково знайшли у лісі під час прогулянки. Такий великий пеньок, воно лежить під пеньком, круки його дьобають. Це десь два круки, його дьобають. Ми їх відігнали, близько не підходили. Спершу, розповідає Лілія, тварину додому не забирали. Вирішили почекати, аби матір косулі прийшла по своє дитинча. Але коли повернулися надвечір, маля було на тому ж місці. Воно не ходило і ледь голову піднімав. Коли ми його забрали до хати, чоловік шприцем, молочком його відпоював два дні. В перші дні взагалі чоловік кормив і вночі вставав. Кожні 3 години вночі, а днем кожних 2,5-3 години. Нині косуля Мілка п'є молоко з дитячої пляшечки. До рук господарів йде охоче. Вона може за 2 години не випити от стільки. Кожні 2 години кормимо. Водичка 2 рази в день. І воно вже нас почало їсти травою і спорижу цей, воно дуже добре їсть. Жива косуля в родині вже 2 тижні. За цей час набрала більше 1,5 кілограма. Маля охоче грається з дітьми. Особливо з наймолодшою донькою Вознюків Євгенією. За мною бігає, грається. Деколи навіть не можна її зловити. Любить, коли якісь місця вже знає, то вона може по ним бігати без перестанку. І не любить, коли вона там... Її вже на ніч закривають, вона там починає пищати, коли нікого не бачить. А ще дика коза потоваришувала з усіма домашніми улюбленцями. Із собакою Рафіком, кажуть діти, вони найліпші друзі. З песиком, з усьом, там вони з ним бігають, ходять разом. Вона привикла до нас швидко. Не злякалася Мілка і нашої знімальної групи, охоче позувала на камеру. Обійстя, де живуть вознюки, не огороджене, та косоленя нікуди не втікає від своїх рятівників. З нею ходять і по вулиці, і скрізь воно дітей практично не відходить, іде з ними поряд. Таке стало, в магазин іде, заходить у магазин, воно любить до капусточки підійти, подивитися і вертається з нами назад. Знайти покинуте косулення – то велика рідкість, кажуть лісівники. Хоча в лісах Рівненщини і водиться їх велика кількість, та зазвичай ці тварини не кидають свого потомства. Припускають, з мамою косулею могло щось статися. Пояснюють, дика коза швидко звикає до людей, особливо, якщо її забрати ще малям. Якщо це косулення випустити в дику природу, то шанси вижити в нього зовсім невеликі. Тому що воно буде йти до людей, воно вже не має, скажімо, такого... інстинкту захисту. Мілку відпускати поки нікуди не планують, каже Лілія. Маля й надалі житиме у новій сім'ї. А коли підросте, її планують віддати під нагляд фахівців. Підшуковують зоопарк або ферму, де зможуть прийняти цю граційну тварину. Маленькі козенятка. З Рівненщини Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці телеканал «Інтер», марафон, єдині новини.